Відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Члени комісії затвердили внесення змін до статуту комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго». Ми додаємо КВЕДи для того, щоб можна було залучати «Смілокомунтеплоенерго» до ліквідації наслідків, так як було до ліквідації наслідків природних явищ, до розчищення снігу залучали і так далі. Додаємо нові види діяльності. Да. А які КВЕДи? Згідно закону. 1.61 – це необхідне для того, щоб можна було екскаватор не отримати в оренду, оскільки це сільськогосподарська техніка. У нас вже є майже аналогічний код 7739, однак він передбачає оренду транспорту, але без персоналу, тобто із своїм екскаваторщиком. Потім КВЕД 1623 – це виробництво будівельних конструкцій і столярних виробів, оскільки комунальне підприємство вже свого часу надавало такі послуги, як виробництво лавок, от в центрі біля фонтану вони розміщені, це в тому числі складання і збирання будівельних конструкцій з дерева. І, на жаль, за того, що немає такого КВЕДу у статуті, неможливо оформити договір, то можливо, однак зареєструвати податкову накладну про надання такої послуги є неправомірним, не можемо зробити і провести оплату. Також це КВЕД 5221, обслуговування наземного транспорту, оскільки підприємство має у штатному розписі таку посаду, як слюсар по ремонту автомобілів. Тобто, якщо необхідно буде комусь здійснити ремонт або обслуговування автотранспорту, комунальне підприємство може додатково отримати, звичайно, доходи. Ну і ще КВЕД 8129 – це прибирання, в тому числі, снігу та льоду, коли комунальник в листопаді місяці, от в січні місяці великі опади, не могли справлятися, тому залучали техніку підприємства. Один з депутатів звернувся до управління житлово-комунального господарства зі скаргою на порушення правил благоустрою, які, на його думку, відбуваються в одному з домоволодінь. По вулиці Перемоги, старий будинок, Воїншина. Мало того, що це зараз знаходиться як громадське вбиральня, безплатно, плюс там ще проводяться всякі такі дії. Недавно теж там був маленький підпал, це вже неоднократно. Тобто ви знаєте, хто власник, ви знаєте, хто там керує цим участком. Просто наведіть порядок, щоб такого не було. Чи заставте їх, чи зробіть припис. Нехай це буде офіційне звернення. Вона ще смежена теж з другої адреси, Соборна 88, там ідентична історія. Тож там, коли тепленько збирається певна кількість людей, і щось вони там роблять.